Вітаю вас усіх, брати та сестри, нашим християнським вітанням. Слава Ісусу Христу! Дуже коротко про себе. Моє ім'я Володимир. Половину мого життя я прожив на Україні, у місті Львові. Половину життя прожив в Америці. 18 років жив в Каліфорнії, в місті Сакраменто. Тепер уже 12 років проживаю в штаті Кентакі і місто Лексінгтон. Коли мені було 18 років, я віддав своє життя для Господа. І все моє життя після цього, я люблю мого Бога, я люблю Божий народ, і я люблю працю в Його винограднику. Тому я сьогодні поміж вами, браття і сестри. Знаєте, уже брати багато нам сьогодні сказали в цьому зібранні. І навіть перший брат прочитав це місце, яке я мав на меті читати, але я його все-таки прочитаю. І постараюся так в коротких словах, але об'яснити ті речі або ті проблеми і переживання, з якими сьогодні зустрічається Божий народ. Ми читаємо книгу пророка Авакума, і з першого розділу, і тут ми читаємо з 14-го вірша такі слова. «І оставляєш людей, як рибу в морі, як присмикающиеся, у которых нет властителя. Всіх їх таскает удою, захватывает всесть свою и забирает их в неводы свои, и от того радуется и торжествует. Зато приносит жертвы сети своей и кадит неводу своему, потому что от них тучна часть его и роскошна пища его. Неужели для этого он должен опорожнять свою сеть и непрестанно избивать народы без пощады? На стражу мою стал я, и стоя на башне наблюдал, чтобы узнать, что скажет он во мне, и что мне отвечать по жалобе моей. И отвечал мне Господь и сказал, напиши видение и начертай ясно, на скрижалях, чтобы читающих легко мог прочитать. Ибо видение относится еще к определенному времени и говорит о конце и не обманет. И хотя бы и замедлило, жди его». Ибо непременно сбудется, не отменится. Вот душа надменная не успокоится, а праведный своею верою жив будет. Любі браття і сестри, Авакум бачить таку картину, або бачить таке видіння. Рибак, котрий ловить людей, а не рибу. Їх забирає в свої сеті. Він бачить, що той рибак дуже радіє, дуже торжествує від того, що дуже великий улов. І разом з тим, крім того, що в нього такий великий улов, написано тут, що радується від того, і навіть неводу своєму приносить жертви для того, тому що в нього дуже тучна часть і розкошна піща його. Но пророк задає перед Богом таке питання і каже, невже для того, що йому так розкошно жити, щоб така велика частина його була. Він забирає тих людей в сіті, щоб їх потім мучити без пощади. І знаєте, браті і сестри, я просто по милості Божій получив від Господа, я вірю в це, іменно відкриття про те, що 2500 років тому назад Бог цьому пророку Авакуму показав про ті речі, з якими ми сьогодні зустрічаємося кожен день. Господь обказав йому ті речі, котрі дійсно захватують людей у свою сіть. І тою сіттю для нас уже стає зрозуміло все, стає все на свої місця. Коли так вникаєш в це слово, дивишся на ситуацію і реальність наших днів, то ми розуміємо, що пророку Авакуму Господь показав ці події останнього часу. Тому що Господь сказав, к определенному времени відноситься це видіння, і воно збудеться. І воно говорить о конце. Тобто при кінці життя людства на землі ворог людських душ буде закидувати свою сіть на людей. І тою сіттю для нас на сьогоднішній день є той інтернет, котрим ми кожен день користуємося, як уже переді мною брат казав. Другу річ ми не вернемося вже, а цю річ мусимо вернутися, без неї вже тяжко жити. Дуже коротко, браття і сестри, я раніше проводив більше цифр в цій темі. Сьогодні дуже коротко скажу. Ви знаєте, що в 2018 році 4 мільярда людей, 4,5 майже мільярда людей були в інтернеті.
цьому році, 2019-му, 43% населення планети Землі користувалися інтернетом. І, знаєте, є багато країн, де ще його немає. Але там, де він є, браття і сестри, я би так сказав, якщо зважити на вазі, яким людям краще жити, чи тим, котрі мають інтернет, чи тим людям, котрі живуть без нього. Ви знаєте, я думаю, напевно, краще людям тим жити, котрі живуть без нього. І ми потрошки про це порозсуждаємо в цей короткий час. Ви знаєте, браття і сестри, дуже притягує інтернет до себе. Притягує дітей, притягує молодь, притягує в середніх руках, притягує старших людей. І стоїть питання, чому він так притягує до себе тих людей і нас разом з вами? Проста причина – вседозволеність. Абсолютна вседозволеність. І людині це подобається. Ви знаєте, я хотів би дуже в коротких словах, просто декілька запитань і на ці запитання дати відповідь. Чому так притягує інтернет? Чому люди так скоро стають залежними? Які види залежності є і як від них освободитися? Знаєте, я ще чуть зупинюся на тому, що тучна час його і розкошна піща його. В 2018 році Facebook, котрий мав на той час 2 мільярда людей, ну так приблизно, грубо, я рафлю кажу, не так точно даю. Ви знаєте, за один день вони заробляли на одному кастомері, на одному споживачі $25 на день. $25 на день, нічого не роблячи. З одної людини. І 2.2 мільйона людей були там на ньому. Знаєте, це серйозні речі. І коли ми дивимося на Боже Слово, воно чітко нам це відкриває і показує. Тут сказано, він не вода закидає. Но сказано разом з тим, він людей бере на удочку. Тобто для кожної людини там щось знаходиться, що воно привлікає людей, що воно притягує людей. То є з нього є наживка для кожного покоління, для кожної окремої душі. І люди попадаються на ту наживку. Знаєте, якщо так говорити в загальному, я кажу по вікових категоріях, то можна так бачити ту картину, тому що я трошки по світу їжджу, знаєте, бачуся з Божим народом в багатьох місцях. І дивлюся так, чи то на Україні, чи то в Америці, чи то в Іспанії, чи то в Польщі, чи в других місцях. Ну, точно та сама проблема. Ну, точно ті самі переживання. І так, діти, їхні заняття – це ігри. Геймс. Для них там більш нічого нема. Вони геймс, як залізуть туди, вони будуть годинами, часами. Ну, батьки знають. Дозволь трошки і знають батьки. Уже молоде покоління, трошки молодше покоління – це WhatsApp і Instagram. Social media. Вони там постійно сидять, постійно вони… Я пам'ятаю, в одному місці я був на місії, і одна молода сестра, котра просто, ну, місіонерка, в неї постійно на Інстаграмі повідомлення, і вона постійно відповідає. Ну, нема часу, як брат переді мною казав, ні помолитися, ні почитати Слово Боже. Вона вся там. Розумієте, для людей трошки вже, так як би сказати, середнього віку, це є Фейсбук. І для старших людей це є Ютуб. Оце чим люди сьогодні живуть, чим вони займаються. Розумієте? І велика біда в тому, що народ Божий поглощений тим. Велика біда в тому, що в ті сіті попадають людські душі. І знаєте, людина, ви знаєте, так складена людина, що вона має 5 потреб. У нас є потреби, котрі ми маємо фізіологічного характеру, і є потреби наші духовного характеру. Є такий чоловік, мудрий чоловік був, він називався Маслов, і в нього є така так звана піраміда Маслова, в котрій він зображає, як би сказати, полочка за полочкою всі людські побажання або нужди, в чому людина нуждається. Перша нужда людини – це фізіологічна нужда. Наприклад, така нужда, котру ми задовільняємо дуже швидко. І ми в цій кожен день нуждаємося в цій нужді. Тобто це сон, це наша їжа, це наш відпочинок. Знаєте, друга наша потреба є в тому, щоб нам просто жити на землі безпечно. Тобто ми працюємо, ми переживаємо за своє здоров'я і так далі. Третя потреба наша, браття і сестри, це є сім'я і друзі. І знаєте, тих три потреби, вони просто, я вже сказав, фізіологічного характеру. Але дві верхніх потреби, четверта і п'ята потреба, це вже іншого характеру потреби. Тобто це вже духовний склад. І знаєте,
Наприклад, ось така четверта потреба – вираження в суспільстві. От людина хоче себе виразити в суспільстві. Я думаю, що малі люди мене зрозуміють. Скільки б ти не виставляв фотографії на Інстаграм, і ти ніколи не будеш задоволений від того, скільки ти лайків отримав. Тобі більше і більше їх хочеться. Правда, що так? Ну так воно є. Вираження в суспільстві. Людина хоче себе виразити. І ось через ту невеличку коробочку їй дана можливість виражати себе. Чи то в Фейсбук, чи то Інстаграм, чи в інших місцях, чи Ватсап. Знаєте, і п'ята, як би сказати, потреба людини – самовираження і самооцінка. Тобто self-evaluation, чи допустим селфі, як ми кажемо по-англійськи. І от знаєте, інтернет, він розрахований якраз на дві ті верхні потреби. І от людина, ми маємо цю потребу, нам хочеться знати, що нового в світі, нам хочеться знати, що робиться, ну, ви розумієте це, браття і сестри. І тому-то, поскільки в нашій природі є ґрунт для тої залежності, і людина по неволі стає рабом, або, сказати, попадає в ті сіті, з яких вона не може вийти. Знаєте, коротенько скажу вам про ті залежності, які сьогодні існують. Я вже сказав трошечки ігрові залежності для дітей. Ну, не тільки для дітей. Молодь, люди, як би сказати, середнього віку. Я приведу декілька прикладів. То, що я вже бачив, те, що ми вже переживали. Іменно з тими іграми, котрі пов'язані з великими речами, де люди дійсно мучаться, де він дійсно нищить народи, де він дійсно без пощади і збиває народи. Один приклад такий. Коли ми жили в Каліфорнії, у нас була одна сім'я, чоловік і жінка, добра сім'я, народилося в них декілька дітей, двоє чи троє дітей. Знаєте, якось чоловік заробляв добрі гроші, працював на комп'ютерному заводі, заробляв добрі гроші. І в хаті появився інтернет, комп'ютер на столі. І так поневолі якось він, ну віруючий чоловік, добрий християнин, але поневолі заліз і почав іграти в війни. Я не знаю, чи він танки грав, які там війни грав. Я практично, браття і сестри, говорячи вам ці речі, я ніколи того не бачив в очі. Тобто я не бачив ні тих ігр, як вони виглядають, але розказую то, що ми бачили речі, що стається в житті других людей. І знаєте, приходить з роботи, п'ята година, до першої ночі, до другої ночі на тих війнах. В нього нема ні сім'ї, ні дружини, ні дітей. Ну, жінка стала робити зауваження. Слухай, чоловіче, ну в тебе ж дружина є, в тебе діти є, треба ж трошки часу для сім'ї присвятити. Ніякої реакції. Один раз, другий раз. Починає злитися. Потім почав її один раз, вдарив її. Потім трошки більше її вдарив, знаєте. І дійшло до того, що один раз вона каже, чоловіче, хоч би раз помолитися Богові разом, ти можеш з дружиною. Він настільки розізлився, сильно її побив. Вона взяла, сіла в машину свою, забрала своїх дітей, поїхала до своїх батьків. Показала батькам своє обличчя, уже були синяки на обличчі, знаєте. І жалко ту сім'ю, браття і сестри, але батьки зразу сказали так, треба заявити в поліцію, зробили покази. Йому дали рестрикшн, він не мав права підійти до дружини. Там в определений час, коли вона назначила зустріч, він мав право подивитися своїх дітей і дружину. І скільки ми провели праці, браття з різних церков, ми трудилися над тою сім'єю, щоб її з'єднати. Але нам нічого не вдалося зробити. Він таки оставався в тих іграх, залишив сім'ю, і сім'я розпалася. Це не діти, розумієте? А це вже дорослі люди. Трошечки скажу за дітей, батьки, матері, пильнуйте над вашими дітьми. Я особисто знаю багато сімей, де діти, котрі грали в ці ігри воєнні, вони стали хворими психічно людьми. В них проявляються приступи епілепсії, тобто сізерс. 9 років назад приблизно, може 9-10 років назад, я особисто тримав в своїх руках DVD, воно називалося «Війни» по-англійськи. І там маленькими буквами було написано, що якщо ви будете грати цю ігру, у вас можуть проявитися приступи сізерс. І ми знімаємо з себе відповідальність за послідки. Ті люди, котрі ту ігру видумали, ті, котрі ту ігру дали людям в руки, вони самі з себе знімають відповідальність і кажуть, знають вони те, щось там заложено, що руйнує людську психіку, браття і сестри. Ви знаєте, пам'ятаю деякі моменти. Також один молодий чоловік прийшов до мене один раз, і в них в той сім'ї була велика сім'я, 12 дітей. Він був найстарший.
На столі був інтернет, він грав у війни. І з левела до левела йшов вище і вище. І дійшов до одного левела, де йому просто викинули таке питання. Він же майже до самого верху дійшов, вже майже до кінця тої гри. Йому викидає таке питання. Продай душу свою і кликни, так або ні. І він настрашився. Він мені розказував, брат Володя, каже, мені волосся димом стало. При чому тут моя душа? Коли така ігра? При чому тут моя душа? І він відразу виключив, і всі його менше настрашились. Він на другий день прибіг, мені це все розказав, помоліться за мене. Знаєте, браття і сестри, добре, що він зупинився. Але я знаю таких людей, я пам'ятаю, в одному місці мама привела свого синочка, йому 16 років. І вона каже, мій син грав ігри. І вона розказала нам про нього, що, каже, він вже давно оставив ті ігри. Свій телефон він просто викинув в мусор. Розбив його і викинув мусор. Сказав, більш не хочу ним користуватися. Але вона каже, він не свобідний. В нього немає віри на спасіння. Просто він скільки раз каявся, і внутрі в нього голос, котрий йому говорить, тобі спасіння нема. Можливо, цей молодий чоловік якраз і кликнув там, де йому казало, продай свою душу. Може, і продав свою душу. Я не знаю цього, але знаєте, вона каже, браття кажуть, наші служителя, то ж хай він вірою бере своє спасіння. А вона каже, я думаю, я розумію, тут же вірою не візьмеш, тут треба виганяти того духа невіри, котрий зайшов його серце і його душу мучить. І йому конкретно каже, тобі спасіння нема. Я багато, браття і сестри, таких випадків знаю, просто я обмежую, що в часі, просто ті декілька випадків я приводжу для того, щоб ви могли розуміти. Особливо молоде покоління, що ці ігри у війни, я пам'ятаю, вони приводять до такого стану, знаєте, що у вас нарушується психіка. Вони приводять точно до такого самого стану, як війни реальні, де люди воюють на війні. Після цього вони, психіка зруйнована, вони в депресії, вони хочуть покінчити життя самогубством. Я пам'ятаю, недавно я в одній церкві проповідував, і вона так само, як ваша, на онлайн. І потім я був в зовсім другому регіоні. І один молодий чоловік, він підійшов до мене і питається, то ви там говорили в тій-то церкві цю тему? Я кажу, да, я говорив. Це я був там. А він каже, ви знаєте, що ви правду казали? Коли мені було 16 років, я іграв ці війни. І він каже, моя психіка настільки була зруйнована, що я просто шукав собі десь петлю. Мені вже не хотілося жити, каже. Тому що, ну, так якби те, що він бачив, ту кров і те все, що воно настільки на нього вплинуло, що він просто в такій страшній депресії зайшов. Але він каже, помилував мене Господь, я залишив ці ігри, і на сьогоднішній день він трудиться на ниві Божій в інших місцях. Там, де можна сіяти Слово Боже, і там, де треба трудитися для Бога. Знаєте, я хочу ще на одній сказати залежності зосередитися. Залежність молодих людей – котрі заходять на грязні веб-сайти. Я просто таким словом скажу, тому що молоді люди дуже багато, ви знаєте, сповідуються в тих гріхах. І вони кажуть нам, братям-служителям, яка в тебе проблема, коли вони виходять на покаяння, яка в тебе проблема? Порнографія. Порнографія, каже. Знаєте, я не знаю точної статистики, але майже половина інформації на інтернеті вона заключається іменно в тому, як би сказати, у всіх тих речах, що називається порнографія. Я вже сказав, що він ловить людей своєю удочкою. Кожному дає свою удочку, щоб він тої свою приманку, тою удочкою ловить. Ви знаєте, я особисто також маю свою сторінку, як би сказати, в Ютубі. Ну, що значить моя сторінка? Християнські пісні, проповіді, зібрання. Але я люблю, знаєте, дуже багато люблю дивитися похорони, де просто відправляють у вічність уже моїх сверстників, друзів моїх. І люблю дивитися ці речі, тому що побуду там, поплачу разом з тими, хто плачуть, почую про життя моїх соратників, друзів, братів, сестер по вірі. І той рибак постійно мені підкидає. То в тій церкві. Постійно підкидає те, що мені любиться. От. Вийдемо ми, наприклад, якусь християнську пісню заспівати хочемо, щоб нам заспівали. Допустимо, Русовуки або хтось другий. І нам підкидає одну, другу, третю пісню звітам. Знаєте, на моєму Ютубі порой бувають такі картинки, котрі засвітяться і
Той рибак чекає, клюну я чи не клюну. Я думаю, молоді люди, ви розумієте, що такі ті картинки. Це те, про що Слово Господнє говорить. Апостол Петро каже, глаза їх ісполнені любострастя і непрестанного гріха. Тобто, що всі очі там, щоб насолоджуватися, ну, ви знаєте, молоді люди, про що я кажу, і не тільки молоді люди. І знаєте, та картинка, вона буде стояти в мене на моєму, на моїй сторінці тиждень, два, три, місяць. Я зауважував, навіть до двох місяців стоїть. Якщо б я кликнув, то він би мені, той рибак, уже приподніс не одну таку картинку. Але я знаю, що християнину цього не можна. Я знаю, що дитя Боже, що це не для мене. Я знаю, що я буду за це відповідати. І тому-то, браті і сестри, розумієте, а особливо молоде покоління, вони нам заявляють, я не маю сили справитися з тим. Дивіться, Христос так ясно говорить нам, говорить так, ви слышали, що сказало древнім, не прелюбодействуй. А я говорю вам, що всякий, хто смотрит на женщину з возділенням, уже прелюбодействовал с нею в серці своєму. І далі Господь говорить, «Если соблазняє тебе глаз твой, вирви його і броси з тебя. Лучше тебе без одного глаза войти в жизнь вечную, нежели з двумя глазами быть верженим гієду огненною». Значить, це вирви от себя, це треба боротися. Це треба боротися, браття і сестри. Я не раз задаю молодим людям, ну що ти робиш для того, щоб це перемогти? Ну нічого. Ти хоч раз спробував поститися за себе? Чи ти хоч раз спробував перед Богом? От принеси Богові таку нужду. Боже, ти бачиш, я не маю сили це перемогти. Поможи мені, дай мені сили. І я вірю, Господь поможе. Браття і сестри, Господь поможе, тому що Він дійсно помагає. Знаєте, я вам скажу на такому простому прикладі. Оце перед нами цей сосуд, наповнений чистою водою. І знаєте, браття і сестри, ми всі є сосуди. І ми чимось наш сосуд наповняємо. І знаєте, коли молоде покоління, вона наповняє із того істочника, наповняє всякою нечистотою своє серце. І той сосуд наповнений нечистотою. Ці люди приходять в наші зібрання. Вони є членами нашої церкви і так далі, і так далі. І ми пробуємо в той сосуд налити Божої благодаті. Ми пробуємо в той сосуд налити, щоб вони мали Божого страху, щоб вони розуміли Бога. Але нам нічого не вдається. Знаєте, тому що він чимось наповнений вже той сосуд. Треба відкрити його. Знаєте, треба вилити те содержиме з того сосуда. І тоді можна наливати Божої благодаті, Божої науки, чистоти Божої. Знаєте, я не знаю чому, але де мені не доводилось проповідувати цю тему, дуже тяжко, щоб люди виходили на покаяння. Дуже тяжко, щоб люди признавалися у тих речах. Можливо, це зв'язано з тим, що це в глибокому, як би сказати, секреті. Один на один своєю коробочкою, і людина просто думає, ніхто не бачить, ніхто не знати, і не знає, і стидно виразити це. Я пам'ятаю одне зібрання. Це було на Україні, там був молодіжний з'їзд. 2000 молоді, повний зал молодих людей. Я говорив подібну тему. І знаєте, після цього вийшов служитель місцевої церкви, став робити призив. Він дуже довго кликав. Так старанно кликав людей, молодих людей вийти на покаяння, і ніхто не виходить. Всі чесні, всі чисті, і нічого нема в них проблем. Але потім другого брата Бог побуджує Духом Святим. Він вийшов за кафедру і каже, так говорить Господь, я привів тебе на це місце, щоб тобі відкрити твій духовний стан, щоб ти покаявся, щоб ти прийняв любов Божу, тому що не вічно Божий Дух буде зневажений. І знаєте, потихеньку почали виходити на покаяння. Почали потихеньку. Одному зібранні, пам'ятаю, браття і сестри, також один брат місцевої церкви, служитель, теж призивав до покаяння. Ви знаєте, без перебільшення скажу, хвилин 10, кликав і кликав, і настойчиво кликав. Прийдіть, вийдіть, Господь любить вас, Господь хоче вас спасти, Господь хоче вас очистити. Але ж тишина, знаєте, але в кінці кінців, декілька людей вийшли. Молоді люди вийшли на покаяння. І це було декілька років тому назад. Я того одного молодого чоловіка знаю. Знаєте, він покаявся,
почав ревностно служити Богові, поїхав в місіонерську школу біблійну, закінчив школу, поїхав на місію, трудився в мусульманській країні для Господа. Я так собі подумав, знаючи те все, крок за кроком, я так собі подумав, Божий план для тої людини був вручити йому слово Євангелії в його уста, в його серце, щоб він міг звіщати любов Божу іншим людям. І якщо би він не оставив цей гріх, він би просто далі насолоджувався тими гріховними насолодами. Молоде покоління, я хотів би звернутися до вас. Ви знаєте, слово Господнє каже, блажен муж, который не ходит на совет нечестивый, который не стоит на пути грешный, который не сидит в собрании развратителей. Собрание развратителей, це ми розуміємо, це такі речі непристойні, люди, котрі других людей розвращають. І знаєте, я би так сказав, якби знали батьки і матері, де порою бувають їхні діти, я думаю, я не знаю, вони би з колін не вставали, бо нам так здається все добре. Знаєте, син в одній кімнаті, дочка в другій кімнаті, тато з мамою в третій кімнаті. І знаєте, як раніше було так, що, допустимо, я своїй дитині казав, не пізніше 11 години, щоб ти була вдома. Якщо дитина прийшла, з ким ти була, де ти була, що ти робила, можна було контролювати. Сьогодні я кажу, моя дитина буде, чи ваша дитина в іншій кімнаті. І вона буде там, де батько і тато не можуть навіть і додуматися. От уявіть собі таку картину. Приходить такий чоловік, знаєте, волосся таке довге в нього, чорна одежа, такі цепи в нього, ну, скажімо, сатаніст. І він приходить до вас, стукає до дверей і просить, впустіть мене. Ви скажете, хто ти такий, до кого ти прийшов? Я до вашої дочки прийшов, до нашої дочки. Такого не може бути. Але ж наші діти, браття і сестри, якраз общаються в тому social media з такими людьми, і общаються іменно з тими картинками, які виставляють іменно такої категорії люди, нечистиві люди. Таке саме протилежне. Прийшла якась дівчинка такої поведінки легкої, до вашого сина прийшла. І тому-то, браття і сестри, ви знаєте, це дуже серйозна проблема наших днів. Це дуже серйозна проблема наших днів. І варто звертати на неї увагу. Я вже буду закінчувати, але хочу сказати одне. Вихід із залежності. Це один путь. Це один путь. Осознати себе, що ти нещасний раб гріха, і прийти до Ісуса Христа. Ви знаєте, боротьба серйозна і боротьба тяжка. Мені доводилося бачити таку картину. Молоді люди ісповідувалися і оп'ять вертаються. І ми вже просто прийшли до такого, як би сказати, conclusion, чи до такого заключення, що треба просто ту людину мати на увазі в молитві нам, служителям. Я пам'ятаю декілька молодих людей, котрі не мали перемоги. Я просто просив їх, давай поміняємося телефоном. Я тобі свій, ти мені свій. І коли в тебе буде ця проблема, дзвони, я буду з тобою молитися. І воно працює. Браті і сестри, воно працює. Радісно дивитися на тих молодих людей, котрі є звільнені, котрі є щасливі. А свого часу він був просто рабом гріха. Він був в служінні, він служив, він співав і так далі. Але був рабом гріха. Але знаєте, як радісно, що тепер він повністю свобідний. Один приклад на закінчення. Один американець, спосібний бізнесмен, його постійно відправляли в командировки. І будучи в командіровках, він там в готелях, знаєте, завжди є ТВ, багато каналів. Він пристрастився до тих каналів порнографії. І як тільки в командіровці, тільки зайшов в готель, відразу включає, відразу, воно ж прямо перед ним. І, знаєте, сильно мучився в совісті. Він християнин, мучився в совісті своїй. Дружина, діти вдома. Як бути? І він все-таки прийшов до висновку, треба сказати пастору про свою проблему. Він розказав своєму пастору про свою проблему. Пастор був добрий, мудрий чоловік. Він каже йому так, знаєш що, я розумію, що в тебе серйозна проблема. Я б міг би тобі сказати, поміняй роботу, може на другій роботі в тебе того не буде, ти не будеш в тому готелі. Але він каже, то не в цій речі є проблема, а проблема в тому серці. Де би ти не був, ця проблема буде з тобою ходити. Я хотів би тобі допомогти звільнитися від тої проблеми. І він каже так йому, коли ти кожен раз, коли знову будеш в новій командіровці, ти будеш знову в готелі, і в тебе вже буде рука тягнутися до пульта, щоб тобі включити, подзвони до мене, ми разом з тобою помолимося.
Пройшов якийсь час, він дзвонить: пастор, є проблема. Спочатку дзвінки були дуже частими, потім рідше і рідше. І на кінець, одного дня він приїхав до пастора, обняв його: пастор, воно працює, я свобідний, воно працює. Молитва, подвізання, браття і сестри, воно працює, приходить свобода Божому народу. Хай поможе Господь, народ Божий, очищатися від того всього, чим сьогодні занечищені наші душі, чим сьогодні занечищені наші серця. І ми в цей час благоприємний, в закінченні цього зібрання, схилимося перед Богом, помолимося Йому. Я не знаю вас, молоді люди, я не знаю вас, старші люди. Я ще коротенько скажу, браття і сестри, ще одна проблема в матерях і в батьків. Якби ви знали батьки і матері, котрі, можливо, також маєте нечисті очі, чиї очі загрязнені тими картинками порнографії, якби ви знали, як мучаться ваші діти, котрі якимось чином знають, що мій тато або моя мама має нечисті очі. Я пам'ятаю одну людину, котра сказала: я зненавиділа мого тата, тому що він тільки стояв на колінах з нами, молився до Бога, призивав нас до молитви. А через півгодини чи через годину дитина обнаружила його не в тому місці. Я думаю, що кого це торкається? Бог намалював картину нашого серця. Господь каже: ти это делал, а я молчав. І ти подумав, що я такий же, як і ти. І зобличу тебе, і представлю перед глаза твої гріхи твої. Якщо комусь Господь представив твій гріх перед твої очі, прийди до нього, покайся, прийми його любов, тому що впереді перед нами вічність. Хай поможе нам Господь і благословить нас Господь. Схиляємося і молимося.